На Донбасі сьогодні 4 обстріли. Біля Кримського бойовики застосували заборонені міномети, а в районі Чермалика – бронетехніку. Неспокійно і поблизу Донецька. Там регулярно потерпають Мар'їнка і Красногорівка. Припадає не лише військовим, а й мирним жителям. Геннадій Вівденко розкаже більше. Колишній шахтар Георгій зараз у лікарні Курахового. Відтепер 3-4 тижні він пробуде у ліжку. Одна нога прострелена, друга травмована ворожою кулею. Мешканець Мар'їнки свідчить, куля прилетіла з боку бойовиків. Характер ранення сквозне, огнестрільне. Куля пройшла на виліт, вдарила в ліву ногу, в чашечку. Остався, ну, теж гематома залишилася. Ворожа куля зачепила судину у правій нозі. Доведеться також видаляти гематому. Георгій не перший, хто тут лікується із пораненнями в результаті обстрілів бойовиків. Второй раз уже, да, за последние сколько, за последний месяц, да, это второй раненый. Было такой большой промежуток времени, что вообще раненые не поступали. А вот это вот участились. Первый, второй. Так що опять, видать, обострилась ситуація. Дружина Георгія Наталя показує місце, де був поранений її чоловік. Каже, той стояв у дверях свого будинку, коли почався обстріл житлового кварталу російськими найманцями. Попала пуля, короче, міліметр над чашечкою, вискочила от в ту сторону, ударила сюди, вивернулась, вискочила от з ноги, от вона. Ну, звісно, все в крові. Я нічого ще не убирала. Подвір'я перерите вибухами ворожих снарядів та куль. Уже міняли дах помешкання після мінометного обстрілу бойовиків. Подружжю весь час вдавалося уникати біди. Та ось на 5-й рік війни Георгію не пощастило. В цьому дворі ціла колекція після обстрілів бойовиків. Звідки летіло, здогадуватися не треба. Ось там неофіційною назвою «Терикон Крокодил». Він контролюється незаконними збройними формуваннями. Українських позицій тут взагалі немає. Але противник, не розбираючи, веде вогонь і по мирних громадянах, хоча добре знає, що саме цивільні тут проживають. Бой длився около 2-3 часов. Противник застосовував з заборонною мінським домовленістю зброю, міномети, СПГ, крупнокалібрні пулемети, отрабатував по нашим позиціям. Противник зазнав значних втрат після вогню у відповідь наших захисників. Георгію ж лікувати ноги ще 3-4 тижні, за словами лікарів. Просто в палаті пораненого український бойовий офіцер консультує, як тепер отримати матеріальну допомогу та розпочати власний бізнес за допомогою міжнародних організацій. Нехай навіть у такій ризикованій зоні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.